Всім привіт! Сьогодні у нас огляд річного набору обігових монет 2021 року. Цей набір присвячено до 25-річчя грошової реформи в Україні. Один із найважливіших атрибутів державності – це власна грошова одиниця. В сучасній Україні гривню було введено в обіг 2 вересня 1996 року, як спадкоємець у гривні Української Народної Республіки та гривні Київської Русі. До набору входять розмінні монети України номіналом 10 і 50 копійок і обігові монети номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень. Та пам'ятна медаль присвячена 25-річчю грошової реформи України. Монети 10 і 50 копійок виготовлені з низьковуглецевої сталі з латунним покривом. Монети номіналами 1 і 2 гривні – із сталі з нікелевим покривом. Монети 5 і 10 гривень зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом. Пам'ятна медаль виготовлена з нейзильберу. Монети викарбувані з підвищеною якістю і мають дзеркальний блиск. На аверсі пам'ятної медалі на тлі стилізованої захисної сітки розміщено малий державний герб України та написи «Україна» угорі, 2021 унизу. І логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч від року карбування. На реверсі пам'ятної медалі зображено стилізовану гривню Київської Русі, ліва частина якої матова, права дзеркальна з написом «Грошовій реформі України 25 років». Ліворуч від гривні – елементи, що символізують трансформацію фінансової і грошової системи, мікросхема і двійковий код. Праворуч на дзеркальному тлі зображені сучасні обігові монети номіналом 1 гривня. Вгорі монета зразку 2004 року з Володимиром Великим, внизу сучасна монета зразку 2018 року з портретом Володимира Великого. Я починав збирати монети саме з обігових монет різних років і штампів, тому такі набори обігових монет я дуже полюбляю. Все чекаю, коли опублікують дату випуску нового набору. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.